Аварія сталася на дорозі, що прямує на Староконстянтинів, сьогодні о 9 ранку, розповідає начальник сектору реагування патрульної поліції Артем Потапкін. Додає, зіштовхнулися два автомобілі – «Опель» і «Шкода». В результаті пасажири останньої травмувалися. Сьогодні 09.07 надійшло повідомлення на лінію 102 Хмельницький відділ поліції про те, що на автодорозі Н-03, це Житомир-Чернівці, в Хмельницькому районі поблизу села Стувчинці, сталася аварія. За попередньою інформацією, двоє осіб травмованих. За словами лікаря-ординатора травматологічного відділення Хмельницької обласної лікарні, 48-річну пасажирку «Шкоди» госпіталізували до лікарні. У неї забій лівого плеча та перелом лівої ключиці з незначним зміщенням. Вона зараз знаходиться в задовільному стані, буде обстежуватись і буде вирішуватись тактика подальшого лікування. Іншу травмовану 74-річну пасажирку «Шкоди» відправили додому, розповідає лікар-нейрохірург обласної лікарні Сергій Калиновський. Пацієнтка була спочатку доставлена в міську лікарню, де надана перша медична допомога, обробка ран на голові, на переднісі і на підборідді. І потім вона спрямована до нас, виснажена легка черепно-мозкова травма, струс мозку. І у зв'язку з відсутністю таких показів до оперативного нейрохірургічного пацієнта, нейрохірургічного лікування пацієнтці, було надані рекомендації по лікуванню у невропатолога за місцем проживання. В обласній поліції можливих причин ДТП не називають. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції у Хмельницькій області Інни Глеги, наразі проводяться слідчі дії, матеріали яких будуть направлені до суду. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.